Уявіть собі кінець світу. Електрики немає, магазини порожні, а цивілізація летить під 3 чорти. Що залишиться останнім артефактом людства? Ні, не ювелірні швейцарські годинники і, звісно ж, не айфони. Це буде невеличкий пакетик із жовтою сухою спіраллю всередині і маленьким пакетиком хімічної приправи. Локшина швидкого приготування. Для когось це символ бідного студентства, для когось швидкий офісний перекус, а для цілих націй це винахід, який буквально врятував їх від голодної смерті. Японці під час великого опитування назвали цю локшину головним винаходом 20-го сторіччя. Не караоке, не плеєр Walkman і навіть не швидкісні потяги Shinkansen, а саме жовтий брикет. Сьогодні ми розберемося, як їжа для бідних стала глобальним культом, як один невдахий бізнесмен змінив історію, сидячи в дерев'яному сараї, і чому українська мівіна – це набагато більше, ніж просто бренд. Це історія про нафту, космос, в'язничі гроші і великий обман наших смакових рецепторів. Ви на каналі «Історія на тарілці». Гайда! Вітаємо! Ви на каналі «Історія на тарілці», де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Щоб зрозуміти, звідки взялася ця магія, ми мусимо перенестися до повоєнної Осаки. Місто лежить у руїнах після бомбардувань. Люди стоять у нескінченних чергах на морозі по одну чашку гарячого рамену на чорному ринкові. Серед цих людей стоїть Момофуку Андо. Йому вже 47 років. Це вік, коли більшість думає про пенсію, а не про стартапи. Досі його життя скидалося на посібник, як утратити все. Він продавав сіль, будував заводи, сидів у в'язниці за несплату податків і врешті-решт у його кишенях загудів вітер. Але Андо мав ідею. Він бачив ці черги і зрозумів, мир настане лише тоді, коли люди отримують достатньо їжі. Уряд Японії саме активно просував хліб із американської пшениці, бо це було дешево. Та Андо шалено дратувало. Чому хліб? Японці люблять локшину. Він зачинився у своєму сараї 3 на 3 метри. Без фінансування, без лабораторій, тільки вживана машина для виготовлення локшини, великий казан і одна мета – зробити їжу, яку можна приготувати за хвилини, зберігати місяцями і купити за безцінь. Цілий рік він спав по 4 години на добу. Головна проблема полягала в дегідратації. Як висушити тісто так, щоб, упавши в окріп, воно миттю оживало? Відповідь прийшла не з наукової праці, а з кухні його дружини. Він побачив, як вона смажить темпуру. Овочі у клярі. Коли тісто вкидають у киплячу олію, то вода з нього випаровується миттєво, залишаючи мільйони мікроскопічних дірочок. Бінго! Це і є технологія миттєвого засмаження. Андо кинув локшину в олію, вона зафіксувалася в сухому стані, а коли він залив її водою, то ці дірочки всмоктали вологу і локшина стала свіжою. Це якщо дуже коротко, але насправді ми зробили чудове повноцінне відео про історію саме японської локшини швидкого приготування. Якщо для всього світу символом швидкої їжі стали Cup Noodles, то для нас інше ім'я стало називним – мівіна. Ви будь-коли замислювалися, чому в'єтнамська страва стала звичнішою за борщ для цілого покоління студентів 90-х і нульових? Тут починається історія, гідна фільму від Нетфліксу. Жив-був молодий в'єтнамський студент Фам Нят Вон. Він приїхав навчатися до Москви, а потім доля занесла його до Харкова. Початок 90-х. Економіка перебуває у стані клінічної смерті. Люди не мають грошей на м'ясо, а часто й часу для готування. Вон позичає гроші у родичів, відкриває в Харкові завод Техноком і починає виробляти те, що ми знаємо як мівіну. Вон не просто привіз технологію Андо, він адаптував її під наш менталітет. Саме в Україні з'явилася традиція, і ми певні, що ви так робили – їсти локшину сирою. Просто розкришити брикет, засипати спеціями, збовтати і гризти як чипси. Це був наш унікальний культурний код. Вон, зрештою, продав бренд Nestlé за сотні мільйонів доларів і повернувся до В'єтнаму, де згодом став першим доларовим мільярдером країни. Тому щоразу, коли ви заварюєте пакетик за 15-20 гривень, пам'ятайте, на цих спеціях виросла ціла корпоративна імперія.
Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Поки ми звикали до мівіни, на іншому боці планети відбувалася тиха революція. Ви помітили, як раптово корейський рамен став модним? Це не випадковість, а частина державної стратегії Південної Кореї під назвою Халлю чи Корейська хвиля. Згадайте фільм «Паразити», який взяв Оскар. Пригадуєте сцену, де багата пані просить приготувати чаппагурі – суміш двох видів дешевої локшини з дорогою яловичиною вагю. Це був геніальний хід. Першої таки ночі запити в Гуглі про те, як приготувати корейську локшину, зросли на 500%. Корея продає нам свою їжу через дорами і кей-поп. Коли ви бачите, як ваш улюблений айдол апетитно затягує до рота гостру локшину в кадрі, то це прямий маркетинг, який працює краще за будь-яку рекламу. Це називається рамен-дипломатія. Локшина стала інструментом м'якої сили. Сьогодні Корея експортує рамену на суму понад $1 мільярд на рік. Це вже не їжа для бідних, це квиток до глобальної поп-культури. Якщо ти не скуштував сам'яну і не заплакав через гостроту, то ти ніби випав із контексту сучасності. А тепер перенесімося до США, проте не в яскраві супермаркети, а до федеральної тюрми. Там локшина швидкого приготування витіснила цигарки як головну внутрішню валюту в'язниць. Чому? Через тенденцію на економію у харчуванні ув'язнених калорій у офіційній їжі стало критично мало. Пакетик рамену – це 400 калорій, які можна зберігати майже вічно. В американських тюрмах за 2 пакетики локшини можна було купити собі чисту білизну, послуги перукаря чи навіть захист. Це показує справжню силу продукту. Коли гроші втрачають сенс, а виживання стає пріоритетом, то людство повертається до того самого винаходу Момофуку Андо. Це вже не просто їжа, а універсальний засіб обміну. Упродовж тривалого часу локшина швидкого приготування мала репутацію їжі для невдах. Якщо ти її їси, то явно маєш проблеми з фінансами чи з часом. Але світ збожеволів, тож сьогодні ми бачимо зворотний тренд. У Японії і Південній Кореї існують рамен-бібліотеки, величезні крамниці, де на полицях стоять тисячі видів локшини. І ви можете заварити будь-яку там таки у спеціальному автоматі. Ба більше, топові шеф-кухарі в Нью-Йорку і Лондоні додають брикет дешевої локшини до своїх авторських страв, подаючи їх з трюфельною олією, мармуровою яловичиною, вагю чи лобстерами. Це феномен треш-люксу. Ми так звикли до цього специфічного смаку глутамату натрію, що він став для нас комфорт-фудом. Це смак дитинства, смак першої орендованої квартири, смак свободи. Ви колись помічали, що запах щойно розгорнутого пакетика спецій відчутний навіть за кілька метрів? Це не випадковість. Це результат 10-річ харчової інженерії. Головний герой тут глутамат натрію – Е621. Навколо нього блукає стільки мітів, що ми зробили окремий великий випуск, де дощенту розібрали всі питання щодо цієї сполуки. Дуже радимо переглянути. Та наразі просто звернімо увагу на те, що це не отрута, а п'ятий смак – умамі. Наш мозок еволюційно запрограмований шукати його, бо у природі він сигналізує про наявність білка. Коли ви з'їдаєте локшину, то ваш мозок отримує сигнал: «Ого, друже, це неймовірно поживно, дай-но ще!» Але річ не тільки у порошку. Сама локшина – це шедевр текстури. Вона має бути альденте навіть по тому, як ви забули про неї на 10 хвилин, гортаючи стрічку Тіктоку. Для цього виробники використовують складні суміші пшеничного борошна, крохмалю і пальмової олії. І тут ми підходимо до темного боку. Чому після порції локшини ми відчуваємо спрагу і певну важкість? Сіль. У одному стандартному стаканчикові може міститися до 80% добової норми натрію. Це соляний удар по нирках, який затримує воду в організмі. Утім, чи зупиняло це когось о 2-й годині ночі? Питання риторичне. Якщо ви гадаєте, що вся локшина плюс-мінус однакова, то ви помиляєтеся. Це ринок із оборотом, який становить $45 мільярдів на рік. Тут точаться справжні війни. З одного боку, японські і корейські гіганти на кшталт Ніщін і Нонщін.
Їхня стратегія – це якість і автентичність. Вони продають вам не просто перекус, а ресторан у кишені. З іншого боку, бюджетні королі, як от наша Мівіна чи в'єтнамські і індонезійські бренди. Наприклад, Індомі. До речі, про Індомі. Це бренд із Індонезії, який набув такої популярності в Нігерії, що чимало місцевих дітей щиро вірить. Локшина – це їхня національна страва. Це і є ідеальний маркетинг. Зайти до країни, де є проблеми з продовольством, і стати частиною її культури. Чи варто казати, що відео про кухню Нігерії ми також уже зробили? Але справжня битва зараз триває у сфері гостроти. Бренди взірця Сам'ян або Бульдак підривають інтернет своїми челенджами на кшталт Fire Noodle Challenge. Ви точно бачили ці відео, де блогери червоніють, плачуть і ледь не втрачають свідомості. Незважаючи на певну тупість, із погляду реклами це дико сильний хід. А якщо ви бажаєте подивитися, як ваш скромний диктор споживає 3X Spicy Бульдак, посилання в описі до відео. А тепер хвилина серйозності. Зворотний бік зручності – це сміття. Щороку людство з'їдає понад 100 мільярдів порцій локшини. Це 100 мільярдів пластикових пакетів і пінопластових стаканчиків. Пінопласт, полістирол – це кошмар жахіття для екології. Він майже не піддається переробці і розкладається сотні років. Понад те, при нагріванні він може виділяти стирол – токсичну речовину. Саме тому сучасні компанії зараз витрачають мільйони на перехід до паперових стаканчиків і біорозкладних виделок. Але чи змінить це ситуацію? Локшина стала символом епохи Fast Life. Ми занадто поспішаємо, щоб мити тарілку, тому купуємо сміття разом із їжею. Це ціна нашого часу. Момо Фукуандо був фанатиком своєї справи до останнього подиху. У віці 95 років, за 2 роки до смерті, він здійснив свою останню мрію – послав Локшину у космос. Створення Space Ram було викликом для інженерів. У космосі вода кипить за нижчої температури, а ваші смакові рецептори притупляються через набряк слизової. Та ще й не можна допустити, щоб бульйон розлетівся краплями по всьому кораблю і замкнув електроніку. Колеги Андо винайшли спеціальний густий соус, який збирав Локшину докупи, і змінили форму самих спіралей, щоб ті не розсипалися. Японський астронавт Соїчі Ногучі, куштуючи її на борті шаттла Discovery, сказав, що на смак вона була такою самісінькою, як на землі. Це була мить тріумфу. Їжа, створена для порятунку людей від голоду в руїнах Осаки, тепер годує еліту людства серед зірок. Науковці вже зараз працюють над створенням 3D-принтерів для Локшини, які друкуватимуть брикети просто на борті космічного корабля, використовуючи синтезовані білки і вуглеводи. Можливо, перший українець на Марсі вечерятиме саме локальною версією Локшини, яку він заварить водою, видобутою з марсіанського льоду. Обіцяємо, що сьогодні робимо це востаннє, проте мусимо сказати, що випуск про космічну їжу теж є на каналі. А тепер даймо раду найголовнішим жахачкам сучасної поп-культури. Ви точно бачили ці шокуючі відео у Viber, спільнотах своїх родичів. Хтось підносить запальничку до сухого брикету, той спалахує чорним полум'ям, а голос за кадром істерично кричить: «Дивіться, це бо чиста пластмаса! Нас труять!» Пропонуємо вимкнути емоції і увімкнути логіку 8 класу школи. Локшина – це борошно і олія, борошно – це вуглеводи, олія – це жири, і те і інше ідеальне паливо. Якщо ви підпалите звичайні італійські спагеті чи скоринку сухого хліба, то вони горітимуть так само активно. Локшина не перетравлюється місяцями. Було популярне відео з капсульною камерою всередині шлунка, де Локшина здавалася цілою за 2 години після їжі. Але ж це нормально, адже макарони з твердих сортів пшениці перетравлюються так само. Це складні вуглеводи, і це навіть добре для тривалого насичення. «Не їж сухою, виразка буде», – казали нам мами. Насправді суха локшина – це просто вкрай сухий крекер. Виразку спричиняє бактерія Helicobacter pylori або хронічний стрес, а не хрустке тісто. Шкода може бути лише одна – гострі спеції здатні подразнити слизову, тому тут мусите діяти на власний розсуд. Є стара байка про те, що як їсти лише мівіну, то випадуть зуби, нігті і волосся. І так, це частково правда, але не через токсичність локшини. Це називається хвороба бідності чи авітаміноз. Якщо ви вирішите провести експеримент і місяць їсти тільки локшину з пакетика, то ваш організм перейде в режим дефіциту. В локшині немає вітаміну С, немає заліза, немає клітковини. Ви почнете сипатися не тому, що локшина отруйна, а тому, що ви позбавилися решти поживних
активних речовин. Багато хто щиро вірить, що локшина – це прямий шлях до зайвих кілограмів саме через страшні трансжири. Поміркуймо і про це. Більшість виробників і справді використовує пальмову олію для обсмажування. Пальмова олія сама собою – це насичені жири, як і вершкове масло. Трансжири виникають тоді, коли рідку олію перетворюють на твердий маргарин. Це процес гідрогенізації. В локшині цього зазвичай не роблять, бо це просто невигідно. То чому через неї товстішають? Усе набагато простіше і сумніше. Локшина – це рафіновані вуглеводи з високим глікемічним індексом. Вона в одну мить піднімає рівень цукру у крові, дає короткий сплеск енергії, а потім такий самий різкий обвал. Ви знову хочете їсти вже за 40 хвилин. Ви не товстішаєте через хімію. Ви товстішаєте тому, що після однієї пачки локшини з'їдаєте ще 3 бутерброди, бо мозок кричить про голод. Дехто стверджує, що до соєвого соусу чи до самої локшини додають фітоестрогени, які впливають на чоловічу силу. Погляньмо на демографію країн Азії, де споживання локшини на душу населення найвище на світі. Якщо локшина і впливає на народжуваність, то, судячи з населення Азії, вона працює у зворотний бік. Це міф, заснований на фобії перед соєю, яка в локшині присутня в мізерній кількості. І так, якщо хочете в коментарях кинути лінк на введення податків на контрацепцію у Китаї або що, то ми в курсі. Річ радше в тому, що майже у всьому світі є тренд на зниження кількості дітей і шлюбів, а локшина у списку причин точно не входить до навіть топу 20. Воскове покриття на стаканчиках спричиняє рак. А це взагалі міф із 90-х. Сучасних стаканчиків не вкривають воском. Це просто термостійкий пластик або папір. І щодо здоров'я. Нещодавне дослідження показало, що процес поїдання гарячої локшини, саме всмоктування ниток із характерним звуком слюрп, знижує рівень кортизолу, який ЗМІ вже давно охрестили гормоном стресу. Це стає формою медитації. Гарячий бульйон зігріває стравохід, який міститься біля однієї з частин блукаючого нерву, відповідального за спокій. Саме тому ми тягнемося до мівіни, коли почуваємося зле і нам болить душа. Це не просто їжа, це найдешевший антидепресант на світі. То що ж таке ця локшина швидкого приготування насправді? Це пам'ятник людській винахідливості. Це доказ того, що навіть цілковитий аутсайдер, який втратив усе у віці 47 років, може змінити світ за допомогою сковорідки і жмені борошна. Вона супроводжувала нас у гуртожитках, рятувала у потягах, ставала першою самостійною їжею, яку ми готували в дитинстві. Вона символ нашої швидкоплинної, тривожної, але такої цікавої епохи. Наступного разу, коли ви відчуєте цей знайомий запах спецій, то не посміхайтеся зверхньо. Згадайте про Момофу Куандо, про мільярдера з Харкова, про в'язнів у Каліфорнії і астронавтів над нашими головами. Бо в цьому маленькому стаканчикові зібрана вся історія сучасного людства. Смачного!